За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. З гранатометами проти інкасаторів. На кордоні Полтавщини та Дніпропетровщини банківська броньована машина з грошима потрапила у засідку. В районі села Бродщина Полтавської області, це в'їзд в Дніпровську область, була засада. Було зроблено порядка 3 вистрілів з гранатомета, з огнестрільного оружия по автомобілю. Автомобіль бронірований, все-таки проїхав. І повторна засада була возле села Лішковка Дніпропетровської області вже. Як тільки інкасатори заїхали у Дніпропетровську область, по них злочинці відкрили вогонь з гранатомета. Снаряд влучив у автівку, і вона запалала. На місці тіла були обнаружені 2 працівників УДСО і 2 працівників банка. Сейф в машині вскрит, денег на місці не обнаружено. У Полтавській та Дніпропетровських областях правоохоронці вже оголосили план перехоплення «Сирена» і шукають нападників. І, звісно, звертаємося і до водіям, хто, може бути, случайно щось бачив, проїжджавши в цьому районі. Просьба немедленно сообщити в міліцію і дати можливу інформацію, яку вони розполагають. Нагадаємо, напади на інкасаторів в Україні – не рідкість. Злочинці відкривають вогонь по броньованим автівкам, вбивають охоронців і забирають гроші. За останні кілька років спецавтівки з грошима грабували у Миколаєві, Дніпропетровську, Луганську, Києві. А у Харкові лише за 3 роки злочинці аж 6 разів обчищали інкасаторів. Останній такий випадок трапився цього літа. Там 17 липня невідомий розстріляв машину інкасаторів, схопив сумку з грошима та швиденько втік. Від вогнепальних поранень загинули водій охоронець приватної фірми та 2 бійців Державної служби охорони. Тоді харківські правоохоронці пообіцяли 1 мільйон гривень за інформацію про нападника. З того часу минуло 4 місяці, а харківські правоохоронці вбивцю інкасаторів так і не знайшли.